Дівчата, все дуже просто. Уважно мене слухайте, і тільки як почуєте слово «три», вам потрібно вхопитися за пляшку. Давайте потренуємося. Підходимо на витягнуту руку, так? На витягнуту руку ось так. Хтось з двома. І так, давайте потренуємося. Три! Оп. Чесне слово, аж плече побило. І так, уважно слухаємо. Я поліглот, я буду говорити на англійській. Так, ну добре, на російській. Трішки легше. Похизувався. Знаю англійську, дай добре. І так, руки опустили. Я розумію, що цей еліксир щастя дає багато позитиву, але все ж таки. Однажды девушку поймали, открыли сумку, а внутри... Слово «внутри». Підтримайте оплесками, дівчат, ну чесно слово. Треба, щоб конкретне те слово, яке я сказав. Однажды девушку поймали, открыли сумку, а внутри... Колечек много увидали. И их там было ровно... 13! Підтримайте оплесками, дівчат, підтримайте, підтримайте. Так нехотя виходили і так... Майстерно, продовжуємо далі. Если стихи запомнить хочешь, ихні зубри до поздней ночи, возьми и на ночь повтори, разок-другой, а может и не надо. Хлопці, а ви чуєте, як щось цокотить об пляшку? Чи то манікюр, чи кольця, щось нормальне. Підтримуйте обласками, ну чесне слово, змагання, що яке. І так, приготувались. Мечтает парень закаленный стать олимпийским чемпионом. Смотри, на старте не хитри. А жди команду. Раз, два, 300. Самое главное, что я уже три раза повторил три разных речения. Три раза, три. Обыски, молодец! Підтримайте обысками! Як вас звуть, скажіть, будь ласка? Даша? Обыски Дашеньки, як мінімум, завтра Даша вже підготовлена буде. Зустрічати рано буде трішки легше. Ну і для кремезних сильних чоловіків є також конкурс. Хлопці, Руслан, бачу, ти здоровий хлопчина, підходь до мене. Одразу видно, що коренастий хлопець. Скажи, будь ласка, як думаєш, хтось піде тобі в конкуренти? Не знаю. Може, отих двох слабаків? Ти бачите, в рази більше нас. Хлопці, підходьте, Настя, соромтеся, підходьте. Діма, ну, отче. Вставайте поруч, хлопці, зараз. Ну, і для того, щоб був більший азарт, я зараз принесу подарунок. Щас, секундочку. Ну, знаєте, для дівчат то пляшечка шампанського.